Допустили сперва та готується нам виконати всю правду. Написано, жінка саме буде жити людина, кожним словом, що було Ісус Божий, що написано з пушку Господа Бога свого. І звісно, Бож написано Господи Богу і своєму клоняйся, жив на моєму. Покайся, про Царство Небесне, і за мною зроблю вас хлопцями людей. Рані Боги Духом, будь Царство Небесне, бажані смущені, неутішені, бажані лагідні, тим спокоють вони. Бажані головні справні правди не вийдуть на удовні, бажані власти і милені не будуть. Інші з серцем не будуть бачити Бога, бажані миротворцями, синами Божими названі будуть. Бажані Боги не за правду, вихне Царство Небесне, бажані ви, гнати вас будуть, ви будуть на вас наговорювати всяк слово харади мене. Рідите, веселіться, народу вашого велика на висах, на народ коли перед вами. Бийте з землі, повеселі звітріться, чим населити, і не вертайся на вже іначе, бо ще не вір була висипана втоптана людьми. Де твір освітлює, не може сховатися місто, що стоїть на розкованій гори, не запалі світильники, що поставте посуду на вас пічниці, на всьому домі. Так нехай ваш освіти перед ми, що ми бачили ваші добрі діла та поставляли лиця вашого ще на небі. Не подумайте, ніби я ренувати сконче проки прийшов, ренувати прийшов, виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна. Жон значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. То порушує не маєш цих заповідей, людей так не вчить, і не маєш Царство Небесне, то виконати не вчиться, а не велике Царство Небесне. Кажу бо вам, коли правність ваша не привищить праведності книжників та працеїв, то ви не війте в Царство Небесне. Чув, що було наказано, не бувайте в'єві, не судові. Я вам кажу, що просто вміться, брат, де судові. Каже брат врака, на Верховному суді, це вернись, а є в огнені. Тому коли ви все сидо жінка зараз, задачу брати, що має на тебе. Я жив зараз образ жінком, і ви туди примирить перед братом своїм, тоді знести онського дара. Миритися, то виникло швидко, по цій дорозі, що ти що мені тоді не віддав, я ж просунку тебе не передав, що тебе в'язниці не кинули. Справді кажу тобі, не вийдеш звідти покину, тільки останнього щеляка. Чув сказано, що не перелюбу. Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку справедливість, подержавши не знаю перелюб серці своїм. Ви право спускає тебе, і вибери кінь себе. Краще тобі, що згадано один з твоїх членів, і здаємо стілки, вовки на неї. Справді спускає тебе. Жітний кінь себе, краще тобі, що згадано один з твоїх членів, і здаємо стілки, вовки на неї. Ко сказано, дружину свою відпускає, не хитайся листа розгодовував. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, крім провини розпусти. Ви доводите до перелюбу. Хто відпущено бореться, то чинить перелюб. Почули, що було стороном наказане. Клянись неправдиво, але кун клят свій перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім. Ані нео на престол Божий, ні землею, ні жодніхі оце, ані Єрусалимом, він місто царя великого. Клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки не може чинити білою з чорною. Ваш слухай буде так, ні, шпішенце те лукавого. Що сказано, око за око, зуб за зуба. Я вам кажу, не противте злому. Коли тебе вдарить хто праву щеку, то підставимо і другу. Того, що тебе позиває забрати сорочку, то віддай плаща йому. Хто силувати тебе буде від будь-якої рожі на милі одну, і зімняє дві. Хто просто туди, і хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Що сказано, люби свого ближнього і ненавидь ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Посилайте тих, хто вас проконає. Полюбіть тих, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця Вашого, що на небі, що наказує сходити сонце своєму над добрими, і дощ посилає на праведників, на неправедних. Ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. У мене сам медики роблять, ви вітайте тільки братів своїх, що з тобою робить. Пане, що так, будьте досконало, Отець ваш Небесний. Старіться виставляти свою милостиню перед ними, що бачили вас. А кніто не матимете нагороди від Отця Вашого, що на небі. Тож, коли чуєш ти милостиню, не стерми перед себе, хто робить тіл мір, обстановок та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. І коли чуєш милостиню, знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а те, що хоч таємний, дасть твій явно. Як молитися, не будьте як тіл міру, щоб вставати і молитися, постановити на берхесі, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Коли молишся, вірю свою комірщину, зачини свої двері, помолися Отцеві своїм, що в тайні, а те, що хоч таємний, дасть твій явно. Як молитися, не прикайте зайвих чи поганим, бо думають, вони будуть висловлення своє воломовство. Тож не виявляється їм, а знає Отець ваш Небесний, що потребується, що раніше ваше прохання, ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі. Хліб наш щодень дай сьогодні, простимо довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас спробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, слава на віки. Амінь. Бо просто пророки їхні, то просто мама ж Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просить вам пророків ваших. А як просто не будете сумніву тіл міру, вони позмінюють обличчя свої, що бачили люди, що посять вони. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою.
Але коли постиш, намасти свою голову лице своє ми, що ти постство не виявив людям, а це в своїм, що в тайні, а ти, що почтаєвний, дасть тобі явно. Не складають скарби собі на землі, не щеміте, ржаде, злодії підкопиться, вкрадають. Лайте собі скарби на небі, дай мені ржак не нищить, за злодії на них не підкопиться, не крадуть, бо з карти на серце твоє. Око то світильня тіла, тож око твоє буде здорове, тіло буде світло, коли б то око легке було, тіло буде темне, а тож коли світло, що тобі темрява, така ж то велика темрява. Хто вам потім служити не може, от нас ненавидять, буде робити, триматися одного, другого, знехтує, не можете погляду служити в амоні. Затем кажу, журналістам про час, ви кажуть, що воно їсти, що воно пити, ні про тіло своє, що ми вдягнемось. Найбільше від життя від тіло, поняття птахи небесних, що несіть, не жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш небесний отець і годує, що ви набагато вартніше за них, хто із вас, коли журиться, зможе додасть рост свого ліктя одного. І про одяг, що хлопочете, правильно, бойові лек зростають вони, не працюють, не придуть. Ми говоримо, що сам Соломон у цій славі своїй не вдягся отак, він навіть з них. Коли Бог плюв траву. Сьогодні ось є, завтра плеч китається, Бог так збігає, скільки краще одягне він вас, маловірні. Там кажу, журналіста про час, ви кажуть, що ми їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Ось всього то погане шукають, але знаєте, це ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукай не перш царство Боже, правди його все не вдасться, тож не гріться в завтрашній день, а тож не там про себе потребується досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будуть, таким же судять і вас, кої міру будете мірити, такої мірять і вам. Що в оці брата свого ти заскоку бачиш, коли ти ж у власному оці не чуєш. А як скажеш до брата свого, дай я вийму заскоку току твого, коли він колода у власному оці. Це міре, вийми перш колоду з власного ока, а не бачиш мені заскоку до брата твого. Не кидай світов сам, не розпайте перед своїми, щоб вони не статали к нами, своїм вернувшись, не шматували і вас. Просіть і будемо дано, шукайте, знайдете, стукайте і вчить вам. Кожен просто держав, хто шукає, знаходить, хто стукає і вчить йому. Є людина, що дасть своєму синові камінь, коли грив посидив він, а коли рив посидив, дасть підгаданом. Тож як ви бувши злі, треба добре дарити своїм дітям до вас, ті ж більше отець ваш небесний, дай добротим, попросити в нього. Що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому закону пророки. Приходьте з ним в рік, просторі ворота, що дорого, що ведете по гібелі, не багато ходять, до кінців ворота скажуть дорого, що веде до життя. Мало фактично воїть її. 30 пророків, що приходять до вас одежі. Ввечері, всередині ті вовки, по їхніх рутах, тобі знаєте її. Бо хіба ж виноград на деревні збирають, а всіх з вояків, то кожне дерево добре, росли добре, дерево зле, росли лихі. Не може дерево добре, заплило лихоні, дерево зле, потім добре ходити. Всяке ж дерево, добро не родить. Зрубується та гоні кидається, тож по їхніх трудах ви знаєте їх. Кожен докаже мене, Господи, Господи, від Царства Небесного, а хто хто виконує волю Отця мого, що вони. Коли прийде мене того дня і скаже, Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми прокували? Коли ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, коли ім'ям Твоїм чудо велике творили, і молошують її, я ніколи не знав вас. І мене всіх чинив беззаконня, тож буде чоловік, що слухає цих слів, та виконує ніж чоловіка розумного, що свій днів впав на камені. Вона злива, родися річки, боря знялася, неділ не кинулася і не впав на камінь, був він заснований. Той чоловік, що слухає цих слів, їх не виконує, бо ніж чоловіка не бачено, що свій днів впав на піску. Воно злив, родися річки, боря знялася, не кинулася і не впав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою. Веде мене стрічки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, заповість зла бути зі мною. Вже золотий спосіб вони заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів. Намостив оливою голову мою. Чаша моя то надмір пиття. Так моліться, благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому повік. Подивись на берег річки, де багато є роси, там поміж квіток барвистих лілія цвіте в красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою нудьгу, що є нудьга. Корінці її водою підкріпляються щодня, квітка скроплена росою, світить рання її зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу.
То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу, що є туга. Запах милий і пахучий розливається в полях. Сам Соломон мудрий, багатий, не ходив в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Царство Боже правди шукають. Життя не більше. Чи ж не більше від її життя від одягу тіло, від талії життєве родовсіння. Тяжкі роди були. Ізраїль від Бога. На углу там, де свиснув, радянський прапор висів. І в садіку повтікали старші люди. Наверное, я тут телевизор, может, телевизор появится. У нас телевизора не было. Дети, дайте строк, будет белка и свисток. А свисток вина это вот, воно також з Єрусалимом зв'язано, з цим Соломоновим храмом, що там він свисне про це. Хіст, свисне, от. Про цей дом найвищий, за те, що так поступили, гріховно. Каже, обнімайте смітники. Ось. Виростали так якось багато, на бархаті, чи як там сказано, плач війни, от. А то свисне, то, що цей. Благодать Господа нашого Христа, любов Бога Отця, Спільність Святого Духа, зіма нам, глобальні святими, амінь. Всіма, браті, сестри, матеря з Господом, і давайте злом за зло, лайку за лайку. Нехай буде ось учо, ваш буде добрим, ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Не вбивай, не кради, не слідкуй, не пролюбствуй. Шануй свого батька і матір, люби ближнього свого, як самого себе. Коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої, Богим роздай. Матимеш ти дар на неї, потім приходь і вслід за мною. Правді кажу вам, що труду багато війти в Царство Небесне, ще кажу вам, щоб прибуде легше пройти через вушко голку, ніж багатому Боже в Царство війти. Можливо, це людям, можливо, все Богові. Правді кажу вам, ви, що за мною пішли, коли при відновленні світу цей людський засяне престолі слави своєї, тоді засяти ви на 13 престолі, щоб світ нас колін Ізраїля, 13 колін Ізраїля. Кожен, хто займе мене, кине свій дім, а батька чи матір, діти з землі, ти кротно вдержить, спокоє вічне життя. Воно перекладає навіть жінку. Воротом держать, крім повинен розпустити, там є таке. Кротно одержить, спокоє вічне життя. Багато спершу останнім, останнім першим. Тим словом, який пам'ятається, через їхнє слово теж є. Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава. Аллилуйя вовік, Аллилуйя, честь і слава, а Бог з нами. Амінь. Сіон і Бог царює. Не давайте злом за злом, лайку за лайку. Бог тобі голодна корми, от справа напої, робиш так, що закриваєш гарячу вірівну. Не будь переможний злом, зло перемагає добром. Шалом. Ми не зраємо, що ти столимо, рубаємо десь. Господь Бог всіх і всіх розпорошив. Радійте, пане, вже народом, Мойсеєва пісня. Шалом.